Двоє чоловіків у масках, одягнені в форму охоронців, забігли до магазину, пригрозили продавцям зброєю, розбили вітрини та винесли усі золоті прикраси. Після цього зникли у невідомому напрямку. Встановлено, злочинці пересувалися на автомобілі марки Audi темного кольору. Правоохоронці просять усіх, кому відома будь-яка інформація щодо події, повідомити до поліції за телефоном 102.